Торе Пайпер, хочу запросити вас долучитися до нашого інтерв'ю. я дуже радий, що у вас є можливість бути з нами. Це велика честь для нас. Хочу попросити вас розказати про себе, хто ви, звідки і як Господь веде вас по життю. Дякую, Ярославе, що запросили мене приєднатися до вас сьогодні. Я дуже вам вдячний. Сподіваюся, що сьогоднішня розмова дасть студентам розуміння того, що їм потрібно, з точки зору навчального досвіду. До речі, я зауважив те, що діалог іноді більше зацікавлює та навчає, ніж монолог чи лекція. Сподіваюсь, саме цього ми зможемо сьогодні з вами досягти. Щодо знайомства. Ви знаєте, це завжди ризик просити спікера розповісти про себе, тому що про історії власного життя можна говорити годинами, але я намагатимусь дисциплінувати себе і відповім коротко, щоб сформулювати контекст нашої сьогоднішньої зустрічі Я виріс у Мічигані, одному з центральних штатів на півночі Америки. У родині не білих комірців, а так званих блакитних Я Не знаю, як краще перекласти українською мовою, але так в Америці називають бізнес клас і робітничий клас відповідно. Тож я виріс у сім'ї робітників. мій батько працював водієм вантажівки. А мати виховувала вдома дітей. Тато міг бути відсутнім до тижня часу за одне відрядження. Батьки не мали вищої освіти. Обидва залишили школу у віці 16-17 років. Тож моя родина була неосвіченою. Моя мама була християнкою. А тато. Ні. Він прийняв Бога незадовго до своєї смерті. Останніх 10 років він прожив із господом і мав прекрасне свідчення. Але це вже інша історія. Після закінчення старшої школи я пішов працювати на автомобільний завод. був там прибиральником. Я мав ще одну сезонну роботу: збирав яблука в приватному фруктовому саду разом з сезонними мігрантами. Одного разу я прибирав на заводі, і під час обідньої перерви хтось штовхнув мене у бік і запитав, чому я там працюю. Я відповів, щоб заробити гроші, як власне і ви. На що мені сказали, чому б тобі не піти навчатись у коледж? Тож я відмив руки від мастила, переодягнувся, сів у машину та їхав півтори години до найближчого християнського університету. І так почалося моє навчання після першого успішного курсу. Я подумав, можливо, це краще життя. Можливо, Бог відкриє для мене інші двері, якщо я здобуду вчений ступінь. Я продав машину, щоб у мене була можливість оплатити один семестр навчання. Скажімо, прямо решта це вже історія. Освіта це моя пристрасть. Тому що саме через освіту Господь змінив моє життя. Він відкрив для мене двері, які ніколи б не були для мене відкриті. Звичайно, і моя кар'єра змінилася. А окрім цього, змінилася моя душа та розум. Я прийняв Ісуса у підлітковому віці під час літнього християнського табору. У мене немає відмітки у календарі, коли саме я прийняв Христа, але ймовірно, мені було десь 12 років, і з того часу я намагаюся слідувати за Господом. але саме освіта стала поворотним моментом у моєму житті. Якби я не продовжив навчання та не отримав своєї ступені. У нас в Америці це називається ліберал артс і ми можемо поговорити про них далі. Якщо вам цікаво, якби я не продовжив навчання та не отримав свої ступені. я би не здобув тієї свободи для служіння Богу, яку маю. Я вірю в свободу, інтелектуальну свободу, свободу душі та свободу розуму. Я вірю в свободу, яку може дати вища освіта. І справді, це саме те, для чого існують університети по всьому світу. Основою цього є слова Ісуса: пізнайте правду, і правда звільнить вас. Такі були мої ранні роки життя. Це певний контекст для подальших питань. Дякую вам за пояснення. Розкажіть, будь ласка, більше про ваш світогляд. Ви розповідали про освіту і те, як Господь змінив ваше життя. то який світогляд сформувала освіта, а також церква, виховання. Я хочу згадати свого героя, який помер приблизно 10 років тому. Не знаю, чи ви чули про нього. Його звати Чак Колсон. Чак Колсон герой нашої віри. Подарунок від Бога у 20-му та 21-му столітті. Чак Колсон свого часу був так званим поганим хлопцем. людиною, яка виконувала брудну роботу Річарда Ніксона, президента США 70-х років. Якому збиралися оголосити імпічмент за Уотергейтський скандал. Це була важлива політична подія в американській історії. Це була важка ситуація. Річард Ніксон пішов у відставку з посади президента, тому що його було викрито у неетичній та недобросовісній поведінці. Чака Колсона можна назвати генералом, що виконував брудну роботу. Він атакував опонентів Ніксона. Не в прямому сенсі, а інтелектуально. Він боровся у медійному просторі за річарда Ніксона під час Уотергейтського скандалу. Чак Колсон прийшов до Христа. хтось дав йому книжку просто християнство Клайва Люїса, одну з фундаментальних праць, що розповідає про християнство. І чак Колсон народився згори. Решту життя він був апологетом, захисником християнської віри. Він був серед найкращих, ніби апостол Павло нашого часу. Чоловік, який знаходився на протилежній стороні світоглядного континуума, той, хто був секуляристом, був проти християнства, його цінностей та моралі, різко змінився. Народився заново та став новим творінням у христі. То, чому я розповів про чака Колсона я перейняв його світогляд. Я мав можливість бути його студентом за його життя. Пан Колсон казав усім нам, неважливо хто ви є, яку віру сповідуєте. Кожна людина має світогляд, який включає чотири складові: походження людини, природу людини, відкуплення людини та відповідальність людини. Повторю ще раз: кожна людина у світі має світогляд? Чи то мусульманин, чи то методист, чи то буддист або баптист, чи то англіканець чи язичник. Моя думка полягає в тому, що всі намагаються відповісти на ці питання: яке походження людини, яка її природа, яке відкуплення людини, та яка відповідальність людини. Якщо ти атеїст і відповідаєш на ці запитання, то твоя відповідь буде значно відрізнятися від відповіді того, хто слідує за христом. але і атеїст, і християнин рано чи пізно будуть давати відповіді на них. Атеїст скаже, людина з'явилася з так званого первинного бульйону, тобто еволюційно. За допомогою хімічних реакцій, ми продукт еволюції. Дарвін був правий. І це означає, що людина це ніщо інше, як біологічна форма еволюції. Як наслідок, природа людини має прагматичний характер, а не моральний. Немає такого поняття, як моральне добро чи моральне зло. Якщо ти лише продукт еволюції, якщо радикальний дарвінізм пояснює наше походження, тоді по природі ми не хороші і не погані. Ми просто хочемо вижити. А виживає найбільш здібний Тобто, якщо прокрутити відповідь атеїста далі, виходить, що походження людини це результат еволюції. у природі. Людини відсутня моральність чи аморальність. Ми просто боремося за виживання, де виживають найсильніші. Дайте найсильнішим серед нас одержати перемогу. Що можна сказати про відкуплення? Для атеїста, радикального дарвініста, це означає мати більше державної влади та контролю над людьми, створити утопію на землі. Тобто комунізм. у вас є думка, що еліта розумні люди, та невелика кількість, що сидить у столиці країни, може контролювати інших, тому що вона знає, що краще людська свобода не важлива. Уряд створює утопію, що є відкупленням від усіх людських проблем. Говорячи мовою марксизму, це зростання пролетаріату для повалення буржуазії. Тож походження це еволюція. По природі ти не хороший, і не поганий. З спокутою є утопія уряду, ріст пролетаріату для знищення буржуазного устрою. Потім — відповідальність людини, Контроль та натискання на важелі урядового контролю заради того, що називається справедливістю не Божа справедливість, а людська. Все вище сказане – це дарвіністський світогляд, що відповідає на чотири запитання походження людини, природу людини, спокуту людини та відповідальність людини. Християнин, очевидно, відповість на ці запитання по іншому ми не продукт еволюції, ми і магодеї, створені за Божим образом та подобою. Він поклав відбиток свого великого пальця на наші серця, розум та душі. У нас є моральне усвідомлення, моральне пізнання, моральна відповідальність ми знаємо різницю між добром та злом, тому, що це об'єктивний факт, це не конструкт, створений культурою чи урядом. Тож християнська відповідь на походження, природу, відповідальність та спокуту зовсім інша. З точністю навпаки до бачення секуляризованого світу. світогляд, якого я дотримуюсь, я би назвав світоглядом Чака Колсона, тому що ви можете обговорювати ці чотири речі з ким завгодно. Мусульманин хоче відповісти на ці запитання. Атеїст, секулярист, агностик. Всі хочуть відповісти на ці запитання, всі хочуть. краса в тому, що відповідь християнина багатша. Більше несе в собі звільнення, ніж інші світогляди чи моделі, до розуміння того, що означає бути людиною. Чи це зрозуміло? Абсолютно. Давайте перейдемо до наступного питання. Всі знають ваш бестселер. Це не дитячий садок. Але також ви написали книгу, чому я ліберал та інші консервативні ідеї. Розкажіть, чому ви обрали саме таку назву? І які ключові моменти можете виділити у книзі? Я спробую пояснити. Якщо я говорю занадто швидко, будь ласка, дайте мені знати, чому я ліберал та інші консервативні ідеї. Я не знаю, як це перекладається українською, але я спробую пояснити, що в Штатах, що в Сполучених Штатах означає слово ліберальний і консервативний. Це важливо, інакше заголовок моєї книги втрачає зміст. І ви не зрозумієте мою гру слів, яка використовується у назві. Консерватор в Сполучених Штатах це той, хто вірить у обмежений уряд, велику кількість людських свобод. В загальному більшість консерваторів зрощували свій погляд на людську свободу на основі біблійного світогляду. так як людина створена за подобою Божою, ми маємо бути вільні. Нас не мають контролювати. І по факту Бог наділив нас такою великою свободою, що навіть дозволив нам заперечувати його. Ми не маємо підкорятися йому. Якщо Бог дав таку свободу, тоді і уряд має поважати модель першості людської свободи. тобто консерватор в США, це той, хто вірить, що уряд має стояти осторонь наших справ. Дозволити людям бути вільними і, звичайно, не втручатися у справи церкви, залишивши її у спокої. Дати людям свободу релігії, обмежити податки, дати людям більше їхніх грошей, не забирати ресурси. Також Консерватор це той, хто захищає консервативні сімейні цінності, наприклад, щодо статі. Більшість консерваторів не сприймають одностатеві шлюби. Гомосексуальність як моральне добро. Ми все ще засуджуємо це як гріх. Багато консерваторів визнають Біблію як авторитет та істину. Ліберал у США. Це точна протилежність того, що я тільки що розповів. Ліберал це так званий прогресивіст. Чи зрозуміли таке пояснення? Так, минулого місяця у нас був модуль присвячений політології. Ми ознайомилися з лівими та правими, американськими консерваторами і англосаксонською традицією, а також з різними типами консерватизму та лібералізму. Добре. Тож я намагаюся далі пояснити цю гру слів. Книга, яку я написав, називається Чому я ліберал та інші консервативні ідеї. Американці, читаючи такий заголовок, дивуються Чекайте, ви консерватор? І кажете, що ліберал? Це не має ніякого сенсу. Я навмисне придумав таку назву, щоб привернути увагу до себе. Причина яка не думаю, що це унікальне явище для Америки. я думаю, що це проблема в усьому світі. Люди мають тенденцію брехати. Ми схильні до обману ми беремо слова, які мають об'єктивне значення, і змінюємо їх, даючи прямо протилежні значення. По факту, пророк Ісая у п'ятому розділі каже про це. Він говорить: Горе тим, хто називає зло добром, а добро злом, гірке солодким, а солодке гірким. Горе тим, хто забирає права у тих, кому вони належать. Отже, Ісая попереджав ізраїльтян перестати змінювати значення, перестати перекручувати значення зла і називати його добром. Чи це не саме те, що ми робимо в нашій культурі сьогодні? Люди в Америці, і я думаю, в Україні ігнорують об'єктивну правду того, що є злом, а що є добром. Ми перекручуємо такі терміни як ліберальний та консервативний, Тому що класичне історичне значення слова ліберальний походить від слова ліберті свобода. Те, що дозволяє людям жити вільно, ось що означає бути лібералом. Але сьогодні політичні ліберали в Штатах це ті, хто хочуть забрати людську свободу, а не вшанувати її. Я стверджую у своїй книзі про те, що я більш класичний ліберал як консерватор, ніж мій лівоцентристський опонент. Мій лівоцентристський опонент називає себе лібералом, хоча не вірить у свободу, не вірить у надання людям можливості процвітати, бути успішним і тримати уряд подалі від справ людей. Я більш класичний ліберал як консерватор, ніж мій лівоцентристський опонент, який знаходиться на протилежній стороні політичного континуума. Це та думка, яку я описую у своїй книзі. Консерватор підтримує ідею збереження, консервування чогось. Консерватор це захисник природи, що вірить у збереження навколишнього середовища. Ми віримо у збереження чистого повітря та води, ми віримо у те, щоб бути хорошими розпорядниками Божого створіння. Це і означає бути консерватором. Ви захисники природи. Чи вірите ви у те, що може бути щось важливіше за збереження навколишнього середовища? Чи не повинні ви вірити у збереження Божої істини, яка перевірена часом? чи не є ці речі такі ж важливі, як вода і повітря? Чи недостойна Божа істина збереження? Це класичний консервативний погляд на те, що означає бути класичним лібералом. Ви можете служити свободі, ви цінуєте, охороняєте, захищаєте її, тому що це перше, що було дане нам Богом. Мені подобається, як ви говорите, що як тільки ви починаєте досліджувати ці ідеї, вони починають руйнуватися. Ваша фраза, а ви впевнені, що певності не існує, що не існує об'єктивної істини. Дуже імпонує мені. Коли ми ці речі піддаємо сумніву, то бачимо, що там немає основи. Це веде мене до наступного питання. Про важливість ідеї, чому їх потрібно оберігати, чому ми маємо знати історію? якщо б ви говорили з молодим поколінням, що б саме ви сказали їм? Добре, Я почну свою відповідь з цитати Честертона. для тих, хто не знав. Гілберт Кіт Честертон був відомим британським письменником на початку ХХ століття, неймовірним письменником, добре знаним у британській культурі та суспільстві. Блискучий розум, який не був християнином на початку своєї кар'єри, але потім став глибоко відданим християнином і багато писав про християнство. Однією з його класичних робіт є ортодоксія. Його також знали за написання серії детективів містичної серії під назвою Отець Браун». Честертон мав неймовірну цитату, яка відповідає на ваше запитання. Я трохи перефразую її, але приблизно він сказав: Якщо ви позбудетесь великих Божих законів, ви не отримаєте свободу, а лише тисячі і тисячі малих законів, які намагатимуться заповнити вакуум. Давайте ще раз, може я сказав зашвидко. тому що це можливо найкраще, що почують студенти за це годинне інтерв'ю. Якщо ви позбудетесь великих божих законів, ви не отримаєте свободу, а лише тисячі й тисячі малих законів, які заповнять вакуум. Тож зупиніться і подумайте про це, кожна культура чи то Україна, чи то Америка. Може вибирати жити за десятьма заповідями, тільки десять законів, і все більше не потрібно. Якщо кожна культура, кожна нація, кожне суспільство, кожна спільнота буде жити за десятьма законами, вам не будуть потрібні інші закони, щоб впливати на людську поведінку заради справедливості та свободи. Але через те, що людина зламана гріхом, ми заперечуємо життя за десятьма законами. Відверто кажучи, Ісус звузив їх до двох законів. Ми заперечуємо життя за десятьма або двома законами, і що відбувається. Уряд впроваджує тисячі й тисячі маленьких законів, щоб заповнити вакуум і розказати нам, як жити. Честертон також сказав, провів таку аналогію. Припустимо, що ваша спільнота, ваше місто хочуть побудувати найкращий майданчик для своїх дітей, якого ще не було в історії вашої нації. Ви зібрали кошти, купили земельну ділянку. Все необхідне у вас є футбольні поля, обладнання для майданчика, все чим діти будуть із задоволенням гратися. витвір мистецтва, найкращий в світі майданчик. Тепер уявімо, що ви хочете, щоб ваші діти вільно насолоджувалися усім, що є на цьому майданчику. Якщо ділянка, яку ви обрали, буде біля шосе, то щоб ваші діти гралися на майданчику без перешкод, поставте паркан. Без паркану ваші діти не зможуть користуватися усім. Вони вибіжуть на дорогу. Їх або покалічать або вб'ють або ви візьмете на себе роль поліцейського, будете кричати на них, встановлювати тону правил, як їм поводитися на дитмайданчику. Це не потрібно, якщо там є паркан. Тож думка Честертона така. Якщо ви хочете свободи, потрібно мати паркан. Якщо немає законів, не буде й свободи. Це парадокс. Якщо ви хочете бути вільними, то ви маєте усвідомлювати те, що божі паркани найкращий контекст для цієї свободи. Інша сторона відповіді на ваше запитання: це розділення людської історії на три частини. Це прозвучить дуже спрощено в тому розумінні, що це, мабуть, нечесно по відношенню до справжніх істориків. Але давайте припустимо, що ви можете підсумувати усю людську історію, розбивши її на три категорії: премодерн, модерн і постмодерн. Просто уявімо, що вся історія людства розбита на ці три категорії. Як ви визначите премодерн у часи премодерну, істина була откровенням згори, одкровенням від Бога. В юдео християнській традиції це було одкровенням від Мойсея через Біблію. Навіть у них християнських традиціях вірять у зовнішню появу людського откровення, вірять, що істина якимось чином з'явилася поза особистістю та культурою. Платон, Арістотель, Сократ вірили у об'єктивну істину. отже, премодерн – надприродне откровення, надприродне знання істини. Модерний час приходить разом з епохою просвітництва, в часи якого вже не було надприродного откровення. Воно було просто природнім. я не знаю, чи мої слова зрозумілі українською. але якщо є якісь запитання, задавайте. Тож премодерн це час надприродного відкриття істини. Модерн епоха просвітництва, час, коли замість надприродного існує природне відкриття істини. Тобто, якщо ти не можеш скуштувати, доторкнутися, побачити або відчути щось, це неправда. Далі Ми рухаємося у постмодерність, де не існує надприродного откровення, і навіть природного де ти використовуєш п'ять органів чуттів. Але з'являється надлюдина у німецькій мові її називають уберменш. Іншими словами, вся істина є самопроголошеною вже немає такого поняття, як одкровення. Я є автором істини. Я буду вирішувати, що правильно, а що ні, де правда, а де брехня. Це дуже небезпечно для будь-якої культури. Тому що це вже не відкриття від Бога і не емпірична істина, і навіть не результат наукового експерименту. Істина зараз це ніщо інше як конструкт, влада вашого суспільства вирішує, якою їй бути, чи не бачимо ми, що відбувається прямо перед нашими очима? Коли трансгендерний рух заявляє, що вже не існує таких понять, як чоловік та жінка, що чоловік може вдавати з себе жінку і стати нею? Це не має нічого спільного з наукою, це заперечує науку і це точно не откровення. Бог створив нас за своєю подобою. Є тільки дві категорії: чоловік та жінка. Отже, це не відкриття і не наука, це все постмодерністський конструкт. Тому що ми є суперменами над людьми, які вирішили, що можуть перевизначити стать. Давайте поговоримо про руйнівні наслідки постмодернізму, коли людина сама визначає, що є правдою, де людина стає над людиною. Як це виглядає у реальному житті? у контексті університетів і розкажіть про вашу книгу. Це не дитячий садок. Звідки з'явилася ідея написання, яку небезпеку несе у собі ця історія для молодих студентів? Університет найкраща лабораторія, яка показує наслідки відкидання об'єктивної істини, істини одкровення, істини з великої літери І, а не штучно створеної істини з маленької І. Вам вирішувати. Що це відбувається в Україні Але у США академії, коледжі та університети втратили розум. Місце, яке б мало виховувати розум, буквально збожеволіло Що було простором для вільного вираження ідей, для хорошої дискусії, дебатів, де можна навчитися думати і думати глибоко. Місце, що було класично ліберальним, як я описав раніше, перетворилося на місце, яке я називаю ідеологічним фашизмом. Давайте я дам визначення фашизму і звідки воно походить? Не знаю, як воно перекладається з англійської на українську. Але це похідне від однокореневого слова фашист. Що таке фашист? Це римська в'язка палець, яка настільки міцно перев'язана, що її неможливо зламати. Її часто використовували як ручку, тримач сокири. Ви можете зустріти зображення фашиста цього інструмента в скульптурах суддів. Та правителів античності, це не обов'язково щось погане. Фашист може репрезентувати спільність, силу єдності. Але чому фашизм набув негативного значення? тому, що якщо взяти цю спільність, цю вимогу, бути частиною групи, не виділятися. Коли ти починаєш виключати, карати та навіть мучити тих, хто відмовляється, або не є частиною групи через расу, стать, національність, якщо ти починаєш карати людей і виключати їх зі спільноти, тому що вони не є частиною фашисту, ми отримуємо негативну сторону цієї єдності. І вона називається фашизм. От що саме відбувається на інтелектуальному та ідеологічному рівнях в американських університетах зараз. Якщо ви не є частиною спільної ідеї, якщо ви відважитесь відійти від прийнятого шляху мислення, ми виключимо вас, не будемо поважати, виженемо і, взагалі, вам тут не раді. Ви під забороною в коледжах та університетах. Це суперечить уявленню того, яким коледж має бути. І знову, як консерватор, я один з тих, хто піднімає руку і каже чекайте, з цього нічого доброго не вийде. Це не дасть доброї дискусії. Вибачте, якщо я говорю занадто швидко. Це закінчиться спалюванням книг. Ми будемо спалювати книжки, тому що ми оголосимо їх неприйнятними. І що ми бачили минулого тижня у США? Facebook, Твіттер і Amazon змовилися вилучити, змусити замовчати та піддати цензурі Парлер соціальну мережу, яка позиціонує себе як альтернативу Твіттеру. Це цифрове спалювання книги через неприйнятні ідеї. Це не те, у що мають вірити вільні люди. Це не те, яким має бути академічний світ наслідками відкидання істини з великої літери і є втрата свободи. Клайв Льюіс Люїс сказав, вимірювання можливо робити тільки тим мірилом, яке знаходиться поза об'єктом вимірювання. Я повторю ще раз: вимірювання можливо робити тільки тим мірилом. Яке знаходиться поза об'єктом вимірювання. Якщо ви хочете виміряти щось, вам потрібна лінійка або якесь інше мірило. У вас має бути лінійка, якою можна виміряти, наприклад, висоту ваших стін, поміряти свій зріст. Ви не можете поміряти себе собою. Потрібне зовнішнє мірило, щоб мати значущий об'єктивний стандарт вимірювання. І що було цим мірилом в історії людства? Біблія. Біблія. Цим мірилом має бути істина, істина, яку відкрив Бог. І якщо ви позбудетесь цього мірила, воно буде замінене чимось іншим, а заміняється завжди владою, якщо ви відкидаєте принципи Божої істини. Біблії. Дуже цікаво, і дуже дивно уявляти, що ми там, де ви описали. Бо, як ми знаємо, університети були започатковані пуританами, консерваторами на основі біблійної істини, Тому цікаво дізнатися, коли так сталося, що ліві прогресивісти. Почали вигравати ідеологічну війну у стінах університетів, як ми втратили свої можливості. Минулого місяця ми читали книгу Френсіса Шейфера, де він говорив про компроміси у різних питаннях, наприклад, у питаннях абортів. Тож мені цікаво, коли це дійшло до університетів. Я хочу підтвердити сказане вами майже всі університети в США і Великій Британії, і я думаю, я правий, якщо скажу, що університети України так само були засновані церквою. так, ми маємо зараз декілька державних інституцій, але здебільшого, усі найкращі освітні інституції західного світу були засновані церквою. Чому? Тому що церква завжди вірила в істину. Завжди вірила в слова Ісуса пізнайте правду, і правда звільнить вас. Пошук істини це об'єктивна реальність, а не просто соціальний конструкт чи ваша думка. Це об'єктивний факт того, що є істина, яку потрібно шукати і знайти, яку потрібно вивчати, якою потрібно володіти, і яку потрібно захищати та охороняти. Істина як компас, як полярна зірка, яка завжди повертає нас до здорового існування та здорового мислення. Це те, у що вірить церква, коли питання стосується людського розуму. Що спричинило точно протилежний напрямок руху університетів? Візьму американські більшість євангельських церков у Сполучених Штатах стають все більше постмодерністськими. їх погляд на писання стає все слабшим. Коли ви перестаєте визнавати безпомилковість, авторитетність Біблії, коли ви починаєте це робити як церква, ви розмиваєте об'єктивну істину, яка існує протягом тисячоліть. В Америці є люди, які вірять у Євангеліє і кажуть вам, що шлюб гомосексуалістів це нормально. Де це написано у Біблії? Вони мають дуже обмежений погляд на писання, дуже перекручують ці речі. Є люди, які кажуть, що Біблія не засуджує трансгендерність. Але якщо чоловік заявляє, що хоче бути жінкою, то потрібно це приймати та навіть запрошувати таку людину у церкву. Де це написано у Біблії? Ви не знайдете цього там, допоки не зруйнуєте авторитет Слова Божого. Є люди, які кажуть, що якщо п'ятирічний хлопчик прийде зі школи і скаже: Я думаю, що я дівчинка. То батьки і церква мають підтримати його, навіть якщо потрібно буде зробити операцію по видаленню функціональних органів. Де це написано в Біблії? Хто при здоровому глузді сказав би, що церква має підтримувати і приймати таке? Я вважаю, що церква відповідальна за це. Ми звели слова Бога до простої думки. Погляду, хоча це непохитна, незмінна влада Слова Божого. Не можу не погодитися. Коли є дуже потужна церква, то є і потужний фундамент для суспільства, як для міста на горі. І це наштовхнуло мене на наступне запитання про освіту. Вона має бути безпечною чи ні? Враховуючи таку ідеологію, якими є студенти наприкінці навчання, чи вони готові жити самостійно, бути сильною та невід'ємною частиною суспільства? Чи може результати виходять якимись дивними? Що стало поштовхом для написання статті та книги? Це не дитячий садок. Чи зрозумілий вам сенс слова дитячий садок? Тоді мені не треба це більше роз'яснювати. Тож ось контекст моєї книги, це не дитячий садок. Коли я був ректором Весліянського університету в Оклахомі, ми мали сильну позицію у чотирьох речах: першість Ісуса, Ісус Божий Син, пріоритет Писання. Біблія це Слово Боже. Пошуки істини, істина, дана Богом, а не мною чи вами. Та практика мудрості, святості, освячення, слухняність перед Господом. Цього вимагав Господь без варіантів. Я повторю ще раз ці чотири речі, які ми відстоювали у Весліянському університеті у Клахоми. Першість Ісуса, він син Бога. Пріоритет Писання. Біблія це слово Боже, пошуки істини. Істина дана Богом, не мною чи вами практика мудрості. Мудрість це святість, освячення, послух Христу. Цього вимагав Господь без варіантів. Всі студенти мали підписатися, погодитися з цими речами. Ні один студент в університеті не мав бути здивований цим твердженням про нашу місію. Ми мали впевнитись, що усі ознайомлені з нею. В США останні десятиліття відбувається така річ, яку ми називаємо повстання сніжинок. Що це означає? Ви знаєте наскільки сніжинки тендітні? Сніжинки швидко тануть. Деяких студентів ми називаємо сніжинками тому, що як тільки вони стикаються з ідеями, які їм не подобаються, наприклад, те, що гомосексуальність є гріхом, ти чоловіка, не жінка, щодо істини Євангелія потрібно уважно прислухатися. Кожен раз стикаючись з цими поглядами, вони плачуть і жаліються, кажуть, що їх безпека скомпрометована, і вони не відчувають себе у безпеці. Тому що їм кинули виклик подумати по іншому. Це просто божевілля. Так незріло та інфантильно. Якщо ви танете як сніжинка, коли вам хтось кидає виклик словами Ісуса, можливо, вам потрібно подорослішати. Ось такий контекст. В мене був студент в університеті, який після почутої проповіді у каплиці сказав, що його безпека під загрозою. Озвучені ідеї змусили його відчути себе некомфортно, ніби непроханим гостем. І що він став жертвою ненависті. Знаєте, якими були ідеї, які змусили його висунути претензії? Проповідь у каплиці була на основі першого до коринтян, 13-го розділу. Цей розділ Біблії присвячений квінтесенції любові любові, яка є терплячою та доброю. Я не вигадую це правдива історія. Тож студент після проповіді на основі першого до Коринтян 13-го розділу про терпеливу і добру любов відчув себе винним за те, що не є достатньо люблячим. Але потім він звинуватив університет, який атакував його і змусив почувати себе некомфортно та у небезпеці. Я був шокований. Я повірити не міг, що один з моїх студентів був настільки дурний. Вибачте, але я маю називати речі своїми іменами. Це не зріло, це егоїстично та егоцентрично Вважати, що заклик Павла піднятися над егоїзмом і прагнути до абсолютної християнської любові може бути загрозою. І я написав відкритого листа до своїх студентів приблизно наступного змісту. Молодий чоловік, ти почув ту проповідь і відчув дискомфорт. Так це називається совість, яку варто послухати. Якщо ти очікуєш, що я буду нянчити тебе замість того, щоб говорити правду. Якщо ти очікуєш, що я буду створювати для тебе комфортні умови, а не виклики, тоді йди у інше місце. Це університет, а не дитячий садок. Ми сподіваємося, що ти подорослішаєш. Денчелендждденко Ще Я сказав, що хороша проповідь має змусити відчути провину. Вона не створена для того, щоб ти почувався комфортно. Якщо це так, то значить, проповідь не була досить вдалою. Результатом написання цього листа до студентів стало наступне. Я не знаю, як щось стає вірусним у мережі. Я не впевнений, чому саме це трапляється. Але через два з половиною тижні цей лист переглянуло три з половиною мільйони людей. мене коментували люди з об'єднаного королівства, з Оксфорду та Далекого Сходу. Люди обговорювали ректора університету, який закликав студентів подорослішати і перестати вести себе як розбалувані маленькі діти. То були 15 хвилин моєї слави. І вони привели до написання книги. Це не дитячий садок. Дякую, я чув про це раніше, але навіть зараз, почувши це знову, починаю усвідомлювати наскільки важливо боротися за такі речі. Тому що це не тільки про освітню систему чи суспільство, це про переосмислення значення наверненого християнина, переосмислення значення того, що таке бути народженим згори. Мені здається, ми б заборонили Йоанна Хрестителя, якби він був тут. змусили б його покаятися за слова. Наблизилося царство Боже. Це стало неприйнятним. Дуже важливо боротися за ці речі. Хочу дещо додати. Я хочу сказати слова заохочення для тих, хто слухає. Історія, яку я тільки що розповів, можливо, для когось прозвучала досить різко, жорстоко. адже я її представив у дусі невдоволення, яке я відчував на той момент. Але який хороший батько не обурився би, якщо б його син прийшов і почав говорити ось такі дитячі, нерозумні речі. Тим не менш хочу висловити слова заохочення. Ми провели статистичний аналіз тих трьох з половиною мільйонів людей у коментарях. Я думаю, ви уявляєте, що якщо 3,5 мільйони людей натискають на вашу історію, у вас буде величезна кількість коментарів десятки тисяч. 97% коментарів під тим листом були позитивними. Не подумайте, що займати тверду позицію щодо таких питань є неефективним. Євангелія не буде переважати, і люди не послухають. Ні, ні. 97% людей, які прочитали історію та прокоментували її, написали хороші слова. Ось приклад похвали. Я отримав листа від стипендіанта програми Фулбрайта, який навчався в Державному університеті у Флориді у Сполучених Штатах. Він надіслав мені дуже короткого листа зі словами: Докторе Пайпер, я прочитав коментарі вашого недитячого садка. Як атеїст, я не погоджуся з вашою політикою та вашою релігією, але в даному випадку хочу сказати вам дякую. Такі речі мають бути озвучені так тримати підпис Джо Сміт, стипендіат програми Фулбрайта Університет Центральної Флориди Джо дякують мені за мої слова, тому що вони розуміють, що відбувається. Вони втрачають академічну свободу. Вони навіть втрачають можливість презентувати незручні ідеї своїм студентам вони навіть втрачають можливість проводити хороші навчальні дискусії та розмови через егоїстів, які вимагають зони комфорту, а не якісного світу. Я хочу закінчити цим у дитячій серії книг Клайва Льюіса хроніки Нарні. Здається, це третя книга про лева, чаклунку та шафу. хоча часто її називають першою, неважливо. Коли діти заходили у шафу і потрапляли у цей магічний світ Нарнії, вони були збентежені, не розуміючи, де вони є. Вибачте, я маю зарядити свій комп'ютер. Діти не знали, де знаходяться. Вони зустріли пана та пані Бобрів біля русла річки. Так от, пан та пані бобри кажуть дітям, що Аслан повертається, що величний Лев, син імператора по той бік моря, і він йде у нарнію, щоб відновити та повернути її. Зима зникне, повернеться весна, тому що Аслан йде. Діти злякалися, тому що вони не знали, хто такий Аслан. І це пояснення їх налякало. Вони подивилися на пана Бобра і запитали його, чи Аслан безпечний? Пан Бобер засміявся і відповів звичайно, що ні. Аслан не є безпечним, але він добрий. Ось це проповідь. Величний Лев Аслан небезпечний, але він добрий. Величний Лев Ісус Христос не безпечний, але Він добрий. Великий Лев коледжів, університетів теж не має бути безпечним. Він має бути добрим. Між добротою та безпекою існує величезна різниця. І як християни, ми маємо вибирати доброту в першу чергу. Ми маємо декілька запитань від аудиторії, якщо ви не проти. Перше питання від Дарини Очевидно, що ми живемо у суспільстві, яке більше не приймає Біблію як істину. І коли ми з кимось починаємо говорити про неї, люди затуляють вуха. Як ви достукуєтесь до них, переконуєте і шукаєте спільну мову. Я знаю, що ви дивилися одне відео перед нашим вебінаром. Моє інтерв'ю з американцем на ім'я Дейв Рубін. Він дуже відомий. Мільйони людей кожен день слідкують за його щоденними подкастами. Дейв Рубін не християнин. Він одружений гомосексуаліст. Він запросив мене на своє шоу, щоб поговорити про це не дитячий садок. та першу книгу, чому я ліберал та інші консервативні ідеї. Я був би радий, якби ваші студенти могли подивитися це відео. Хоча, на жаль, воно не перекладене українською. Але Ось що я намагаюся сказати: я був на шоу годину. Говорив про першість Ісуса Христа, про пріоритет Писання, пошуки істини та практику мудрості. Я сказав слова Честертона: якщо ви позбудетесь великих законів Господа, пане Рубін, ви не отримаєте більше свободи, а навпаки, тому що з'являться тисячі і тисячі законів, нав'язаних урядом. Тож ви можете жити за простими законами Бога. Мойсей назвав десять, але Ісус сказав, що ми можемо звузити їх до двох що захищені парканами десятьох або двох законів, якщо хочете, або отримати тисячі правил та регламентів від держави. Що ви обираєте, пане Рубін? я витратив годину з одруженим гомосексуалістом за розмовою про свободу, свободу людини. Про різницю між жити у межах Божих законів чи у межах нав'язаних державою законів. І знаєте, що він сказав в кінці шоу? Якби більше людей говорило про те, що озвучив цей чоловік, то ми були б більш вільною, хороброю та мудрою нацією. Хто б вас не запитував, істина нас звільнить? Кожна людина хоче більше свободи. А не менше Якщо ви говорите до серця людської свободи до бажання залишатися людиною, а не твариною, люди будуть слухати. ще один спосіб до цього підійти. Одна річ, яку треба зробити. Пам'ятаєте, як Ісус займався апологетикою? Чи ми усі погоджуємося, що слово стало плоттю. Бог втілений жив серед нас і ходив по землі та був напевно наймудрішою людиною, яка коли-небудь існувала. Ви можете погодитися, що Ісус був досить розумним, що він виграв би будь-який спір з будь-ким? Я думаю, ми можемо погодитися. Ісус би розгромив нас своїм інтелектом. Він знав відповіді на усі запитання. Він міг принизити відповідю кожного. Але що він зазвичай робив, коли стикався з противником. Він ставив питання. Хто зображений на монеті? Чому ти кличеш мене? Господи, Господи? Ти хочеш підняти перший камінь та кинути його? І тоді Ісус, втілене слово, Альфа і Омега, початок і кінець, творець Всесвіту. Ісус Христос мовчав. Він не сперечався, не проводив дебати. Він ставив хороші риторичні запитання, що змушували його опонентів викинути каміння і піти геть. Якщо це виходило у Ісуса, можливо, нам треба повторювати за ним замість сперечань задавати правильні питання і змушувати наших противників викинути каміння. Ось декілька прикладів питань, які ви можете задавати. Чи можете ви бути толерантними до моєї нетолерантності? Чи ви ненавидите ненависних людей? Ви впевнені, що не існує впевненості ні у чому? Ви абсолютно впевнені, що не існує абсолюту? Бачите, що я роблю? Я ставлю риторичні запитання, які викривають лицемірство їхнього імовірного світогляду. Я змушую їх поглянути на себе у дзеркало. Мені не потрібно сперечатися, я просто ставлю питання і мовчу. Це потужно. Дякую, що поділилися цим. У нас ще є питання від Андрія. Якими мають бути аргументи для лівих у дискусіях щодо розмаїття? Хочу трошки перефразувати на основі того, що ви сказали. Які запитання ми маємо ставити лівим щодо розмаїття? Яким має бути правильне розуміння відмінностей і як нам доносити інформацію до молодого покоління? Як доносити істинне значення різноманіття та інклюзії? Поставте одне питання. Що для вас більше добро? Єдність чи різноманітність? І все мовчіть. Ми маємо навчитися мовчати? Я теж маю дисциплінувати себе, вчитися ставити запитання, замовчати і слухати. Тож запитайте тих людей, які виносять різноманіття на перше місце чи єдність так само важлива, як різноманітність? А може, навіть більше? Що для вас важливіше? я би змусив їх відповісти на це запитання, тому що людям дуже важко принизити єдність і виражати негативні думки про неї. Недаремно я був ректором університету від слова юні єдність а не дівситету. Університет це місце. «Unity of Veritas, єдності правди, з Латини. Це не розмаїття, не розділення, не розмежування, не відокремлення, а об'єднання. Тобто це питання такого штибу. Ви вірите в інтеграцію чи роз'єднання? Найцікавіше, що в США ми підносимо Мартіна Лютера Кінга молодшого як символ розмаїття расової справедливості. Але він говорив про сліпе до кольорів суспільство, про концепцію бути людиною, яку не розділяють на кольори чи раси. Мартін Лютер Кінг молодший погоджувався з апостолом Павлом, який казав. Неважливо, хто ти, єврей чи грек, ми всі у тілі Христа. Мартін Лютер Кінг молодший вірив, що у Сполучених Штатах не може бути поділу на білих і чорних. Ми всі у політичному тілі США. Воді Бакум. Я не знаю, чи він вам відомий. Це прекрасний біблійний вчитель. Він чорношкірий. Він закінчив семінарію благодаті Джона Макартура у Каліфорнії. Він казав: у Біблії написано тільки про одну расу, людську расу. Я щойно порушив своє правило задавати питання і мовчати. Навпаки, я дуже багато розповідав. Я думаю, потрібно викривати їх пріоритети, а це означає, ви маєте спитати, що для них означає інклюзія, як вони ставляться до толерантності, запитайте їх про єдність і коли вони відкриють свої пріоритети, ви будете знати, що робити далі. Дякую вам. Ще є питання від Олега. Ви і ваші ідеї дуже потужні. Як нам почати викладати про небезпеки сучасного світу або ідеї постмодернізму у церквах? Чи був у вас вже такий досвід, що працює чи потрібно нам це робити? І розкажіть, як нам впроваджувати ці ідеї в церкву і піднімати рівень обізнаності? щодо церковного контексту? Я не впевнений, як краще вам про це сказати. Чи буде це звучати по біблійному? Приємність? Чи це християнська чеснота? Чи завжди ми маємо бути приємними? Плід духа. Це любов, радість, мир, терпеливість, милосердя, доброта. Але є велика різниця між добротою та приємністю. я не знавець грецької мови і можу помилятися, але у сьогоднішньому світі слово приємність ототожнюють зі словом захист, підтримка. І якщо церква постійно підтримує людей навіть у їх гріхах, то я би сперечався з церквою, що вони занадто приємні. Невелике протистояння нікому не шкодить. Я думаю, ваші студенти вже зрозуміли, що я не боюсь конфронтації, але тут мені потрібно трошки відступати назад і слухати інших людей у тілі Христа, які можуть сказати це занадто. Але Хороший батько знає про це, якщо завжди і у всьому підтримувати і захищати свого сина, не кидати йому виклику, він ніколи не стане чоловіком. Я не кажу, що не хвалю свого сина і не підтримую за його досягнення, щоб він почував себе добре. Це потрібно робити. Але якщо мій син грішить, я не буду хвалити його за гріх. Я маю засуджувати цей гріх. Я маю наголосити. Що гріх може його ранити. Я маю робити це з любові, щоб вчасно сказати зупинись. Я вважаю, що толерантність це погана чеснота сучасності. Толерантність говорить, я не люблю тебе. Я не піклуюсь про тебе. Ти мені навіть не подобаєшся, але я буду тебе приймати. Християнська любов каже, я люблю тебе настільки, що можу сказати тобі зупинись. Я вважаю наша відповідальність як християн, що вірять у Біблію, це робити те, що робив апостол Павло та апостол Петро і закликати церкву поводити себе по біблійному. І Якщо церква нехтує Божим Словом, то це перше на що треба звернути увагу. Ми маємо вимагати найкращого ставлення до писання і не дати тілу Христа зменшити значення Слова Божого. Дійсно, є багато над чим подумати. щиро вам дякую, докторе Пайпер. У нас є так багато позитивних відгуків від студентів. Це привілея і честь для нас, що ви знайшли час. Ділились переживаннями вашого серця з нами. Я відчуваю вашу чесність, ваш біль. Це було прекрасно. Будемо очікувати наступної зустрічі. Можливо, ви хотіли б наостанок сказати щось нашим студентам. Я хочу надихнути вас ще раз тим, що я сказав раніше. Ми маємо обітницю самого Ісуса, який сказав, що ворота пекла не можуть здолати його церкву. Ви всі прочитали книгу до кінця. Ви знаєте, хто переможе? Ісус не може і не буде порушувати свою обіцянку. Тому ми маємо просто закатати рукава і займатися культурою в широкому розумінні слова, з упевненістю у царі, якому ми віддали наші життя, який нас не підведе. Тож заохочую вас бути хоробрими. Амінь. Дякую. До побачення, доктора Пайпер. До побачення, благословінь.